Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Бажаємо, щоб кожна мить цього дня приносила вам радість. І про головні події понеділка та вихідних – далі у випуску. Приторговував конфіденційними даними. Кіберполіція Дніпропетровщини спіймала експівробітника супермаркета на продажі інформації, яка була комерційною таємницею. В результаті мережа втратила понад 1 мільйон гривень. Впродовж листопада Нацполіція виявила понад 500 людей, причетних до торгівлі персональними даними, відомостями про фінансово-господарську діяльність компаній. Провела її 117 обшуків по всій Україні. Загалом поліціянти вилучили 100 баз даних. Вартість однієї коливається від 500 до 50 000 гривень. Зловмисники збували інформацію на закритих хакерських форумах, а також у соцмережах та в месенджерах. Поліція відкрила кілька кримінальних проваджень. 19 фігурантам оголосили підозру, триває слідство. Під час активної фази проведення заходів кіберполіцейськими заблоковано близько 30 каналів розповсюдження персональних даних та іншої конфіденційної інформації, а також заблоковано розповсюдження в мережі інтернет інформації відносно щонайменше 300 мільйонів громадян України, інших країн Європи та Сполучених Штатів Америки. У Дніпрі згорів двоповерховий будинок. Пожежа сталася на вулиці Горіхова у садовому товаристві індустріального району. Коли пожежники приїхали на місце, будинок був повністю охоплений вогнем. Полум'я знищило дах будинку, перекриття та домашнє майно. У зоні ризику знаходилася і сусідська садиба. Півгодини і ДСНСники ліквідували пожежу. На місці загиблих та постраждалих немає. До умов, які ускладнили гасіння пожежі, можна віднести відсутність джерел водопостачання, сильний вітер та неможливість проїзду пожежної техніки до місця пожежі. І ще одна пожежа. Цього разу у Тернівці Павлоградського району. Там палали сараї. Вночі майже о 2-й люди повідомили, що горить на вулиці Пушкіна. Коли рятувальники приїхали на місце, вогонь вже охопив 6 легких споруд під одним дахом. Пожежу рятувальники ліквідували, однак вогонь встиг знищити речі на площі півсотні квадратів. Понад 4 тисячі нових хворих на коронавірус в Україні зафіксували минулої доби. Натомість побороли недугу майже 10 тисяч українців. 188 людей померли від ускладнень. В антилідерах за кількістю недужих Київ, Одеська, Волинська, Полтавська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні за добу найбільше померлих – 27. Нових ковід-хворих – 283. Одужали понад 400 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У Дніпрі почали ремонтувати трамвайні колії по вулиці Руденка. Спочатку взялися за гілку, якою курсують вагони 3-го трамвайного депо. Колії за цією адресою не ремонтували 40 років, тож електротранспорту доводиться постійно знижувати швидкість на цій ділянці. Передусім на першому етапі робіт тут замінять майже 2 кілометри колій, а також контактну мережу та 13 переїздів. Також збираються оновити і трамвайні маршрути через Кайдацький міст. Общая стоимость первого этапа порядка 90 миллионов гривен, второго участка где-то порядка 50 миллионов гривен. И третий участок – это сама улица Ульянова, то есть так называемая S-образная кривая. Там стоимость работ порядка 22 миллионов гривен. То есть все работы мы планируем завершить в следующем году. На кону майже 50 мільйонів гривень. У Дніпрі урочисто нагородили авторів проєктів-переможців бюджету участі. Щороку дніпряни самостійно можуть вирішувати, куди направляти частину міських коштів. Цьогоріч дипломи, подарунки та привітання отримали 65 учасників. Їхні ініціативи реалізують у 2022-му. Ми навіть проголосували петицію про закріплення чіткого відсотку від суми доходів міського бюджету, який буде направлятися на бюджет участі. Вже наступного року це буде 0,4% від бюджету, а ще рік пізніше 0,45%, і ще рік пізніше, і наступні роки це вже буде 0,5% від загального обсягу доходів нашого міського бюджету.
Серед переможців і проєкт, який має навчити активну молодь правильно створювати заявки до бюджету участі. Ідея в тому, щоб навчити учнівську молодь, лідерів учнівського активу, подавати проекти на бюджет участі для того, щоб ті активісти, які вже мають свої 16 або 18 років, хочуть подати проект, вони вже мали навички, як то написати, як сформувати заявку, як її завантажити на сайт. Активна країна. У Дніпрі відкрили мотузковий парк. Тепер скелелази зможуть тренуватися в Центрі художньо-естетичної творчості, що на передовій 253. Там змонтували дворівневі конструкції з платформами, скеледром, гімнастичні кільця, дитячу гірку. На такому тренажері відпрацьовуватимуть навички зі скелелазання півсотні вихованців центру. Вероніка Педан вже 4 роки займається спортивним туризмом. Каже, це складно, але їй подобається. Ми займалися там на деревах, в'язали переправи і займалися. А іноді там у нас є маленькі зали, теж там займалися. Тепер же Вероніка та інші вихованці центру, які займаються спорт-туризмом, зможуть відпрацьовувати навички скелелазіння на сучасних конструкціях. На землі вчитимуться в'язати вузли, а на 3-метровій висоті – долати складну смугу перешкод. Допоможе, щоб на змаганнях ми не тупили, коли були дистанції. Новий тренувальний комплекс допоможе заощаджувати час на тренуваннях та звикнути до висоти, говорять тренери. Це дає змогу більшу різноманітнити імітацію тих перешкод, які можуть зустрітися потім під час змагань або спортивних походів з гуртківцями. Окрім мотузкового майданчика, тут облаштували ігрову зону і для малечі. Тут можуть займатися дітки і початківці, якщо для них нижче смуги нав'язати. Так само можуть займатися діти вже більш дорослі, які мають більш професійний рівень занять, перепрошую, для того, щоб в подальшому можна було представляти наше місто на змаганнях з туристичного напряму. Із січня в центрі планують збільшити кількість спортивно-туристських гуртків. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий». Спорт на селі. Регіональна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» відзначила найкращих у 2021 році. За досягнення та розвиток спорту, кубки, медалі і грамоти отримали представники 15 громад Дніпропетровщини. Також за участь в іграх різного масштабу нагородили переможців у таких номінаціях, як «Гордість Дніпропетровщини», «Майбутній олімпієць» та «Краще спортивне село». 2021 рік для Петриківської громади був щедр. Як сьогодні ви бачили, нам вручили аж 5 кубків. У нас таких досягнень ще не було. На сьогоднішній день сама структура селищної нашої громади нараховує, Колосовська я маю на увазі, нараховує вже 3 тренера, які проводять навчально-тренувальні змагання шашок, шашки, настільні ігри. Ми хочемо відновити на містах дитячі юнацькі спортивні школи. Чому це важливо? Тому що в селах, ви всі знаєте, молоді немає, молодь виїжджає в міста, треба працювати, а потенціал здоровезний. Тому от за організацію таких заходів вручили моїй громаді, моїй команді такий кубок. Немов у голівудському кіно. Так у Дніпрі дали дорогу рятувальникам. Пожежну машину, яка потрапила в затор, пропустили. Інші автівки роз'їхались в різні боки і таким чином дали змогу вогнеборцям встигнути на виклик. На цьому все. Бережіть себе та близьких. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і хай щастить! Thank you.